По-перше, Юрій Віталійович, ви сказали, що мій дід Карпюк Федір, прадід Карпюк Федір Олексійович, який проживав в Івано-Франківській області, так сталося, я мав щастя знати свого прадіда, він ніколи в житті не виїжджав за терени нашої рідної Рівненщини, він жив в Радіславці, потім в селі Новоукраїнка. У мене є близькі родичі в Івано-Франківщині, але прадід цей точно там не жив. Далі, спадщина в мене в першу чергу від мого діда рідного, достатньо відомого радянського композитора Валерія Івановича Лозового. Я, на жаль, моя родина недоотримала всю спадщину. Я звертаюся до Генеральної прокуратури з проханням захистити мої права, оскільки я не можу приїхати на суд, це місто Москва, оскільки там буду, зрозуміло, що там буду позбавлений волі в силу своєї позиції в 2014 році. Далі. Шановний Юрій Віталійович, ви розказували, що от нібито оцінили, що начебто оцінили задеклароване мною майно по нібито мінімальному, оскільки визначити не могли, 121 тисяча 800 гривень. Покажіть, будь ласка, крупним планом. Тут перелік майна. Тут не все задеклароване майно. Тут, наприклад, немає мого партійного квитка. Я декларував ті речі, які вважаю цінними для себе. Ті, які колись будуть аукціонними, так само, як колекція подань на мене на арешт і притягнення до кримінальної відповідальності. Два від вас, одне від Шокіна. Я вважаю свій партійний квиток для себе цінністю. Чого його тут немає? Я думаю, що він дорожче буде коштувати, чим більшість тут речей. Я розумію, що, можливо, для вас партійний квиток не цінність, бо ви кожні вибори йшли від іншої партії, постійно міняли свою політичну позицію. Для мене це цінність. У мене партійний квиток номер 2. Я цим горжуся. 6 років тому на першому з'їзді радикальної партії цей партійний квиток отримав. Чого його тут немає? Далі. Юрій Віталійович, ви згадували мощі і оцінили їх 121 тисячу 800 гривень. Я розумію, що для вас, як для людини комуністичного походження, не зрозуміло, як це мощі можуть бути цінністю, але все-таки майте повагу до віруючих, до почуттів віруючих людей. Оцінювати безцінні мощі в якусь суму вашими псевдоекспертами – це святотатство, це комуністичне кощунство. Я закликаю вас до 10 хвилин іти пішки, вклонитися цим мощам Свято-Феодосійського монастиря, яким я їх подарував, і покаєтеся за те, що ви говорите неправду, покаєтеся за те, що ви чините політичні репресії, покаєтеся за те, що ви чините тиск.